Довести до відома учасників конференції і громадськості області зміст енергоефективних технологій та про наявні екологічні загрози при виробленні сільськогосподарської продукції, а також визначити перелік енергоефективних екотехнологій та їх реалізації в Івано-Франківській області. Саме ці та багато інших питань обговорювали на науково-практичній конференції «Ефективні екотехнології України». Одне із підприємств Івано-Франківська має всі відповідні технології, завдяки яким можна добувати альтернативні види енергії. Конкретно індуктор пропонує технологічні лінії по сушці, грануляції, біомаси в будь-якому виді. Це можуть бути відходи агропромислового сектора, такі як спиртова драбина, спиртова барда, пивна драбина, біомаса топінамбуру. Це повністю реально. Ми таку лінію поставили в Польщі, і ми хочемо донести до мешканців Івано-Франківщини, що ми варті того, що у нас є сучасні технології. Івано-Франківськ має всі умови, аби стати енергонезалежним містом, каже Андрій Кіріянов, адже є підприємства, які володіють сучасними європейськими технологіями та готові їх впроваджувати на теренах Івано-Франківська. А ще розповідає, Інститут розвитку міста «Новий Івано-Франківськ» має декілька проєктів, які готові до реалізації. Отримання тепла з каналізаційних стоків, отримання енергії сміття. Наше міське озеро є колосальним джерелом енергії. При взаєморозумінні все це можливо реалізувати у нашому місті. Організатори конференції мають на меті налагодити тісні зв'язки між громадою, владою та підприємцями задля створення сприятливих організаційних та економічних умов для впровадження енергоефективних екотехнологій. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.